17-річна хмельничанка Анастасія Гой написала петицію до Хмельницької міської ради про закриття зоокуточку у парку імені Михайла Чекмана. Каже, що у такий спосіб вирішила звернути увагу влади на тварин і пернатих, які там перебувають. Мені там не сподобалося, що в них маленькі вольєри і що їм в них брудно. Я тоді одразу мамі розказала, що мені не подобається, і вона мені казала, ну що ми зробимо. І тут я вирішила написати цю петицію, можливо, я би достукалась так до міської ради, яка би допомогла вирішенню цього питання. А це територія зоокуточку парку імені Михайла Чекмана. Зоокуточком опікується комунальне підприємство «Парки і сквери» міста Хмельницького. Директор підприємства Олександр Боднарчук каже, зоокуточок існує на кошти відвідувачів. Фінансування у нас вистачає. На корм нам теж вистачає, залишається ще на ремонт вольєрів і на встановлення додаткових вольєрів для птиці, для невеликих таких звірів і птахів. Також, каже Олександр Боднарчук, клітки тварин відповідають нормам. Ми того року тільки встановили новий вольєр для Балу, який має 45 квадратних метрів. Для такого звіра, як ведмідь, не менше 30 повинен бути. На загал у нас 3 ведмеді, у нас є 140 квадратних метрів. Для кожної тварини, для кожної птиці є норми, які ми стараємося дотримуватися. Вистачає коштів і на продукти для тварин, каже доглядальник Тарас Бойко. А клітки прибирають щоденно. Ведмедям 2-3 рази. Два – це рано вечором. Зараз більше так рослинної їжі. Риба. Періодично варимо, чередуємо риба, курка, м'ясо. Я вважаю, що для тварин потрібно більше місця, але в городу це потрібно. Заслужений ветлікар України Кирило Чумаков вважає стан зоокуточка задовільним. Умови задовільні, я вам скажу. Годівля, раціон збалансований. Мікро-макроелементи і протеїн певний, згідно норм, тварини і птиці получають. Розширяти, звісно, треба. Щодо петиції, то управління ЖКГ готуватимуть відповідний проєкт, каже начальник управління Василь Новачок. Управління ЖКГ буде підготовлено проєкт рішення. Я думаю, що попередньо ми будемо готувати відмовний проєкт рішення, адже величезна кількість людей підтримують зоокуточок. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.